Допоки більшість рівнян спить, у місті вже є ті, хто зі сходом сонця невпинно працюють. Світлана та Леонід Качуки – подружжя, яке робить вулицю Льонокомбінатівська чистішою. Вже декілька років вони пліч-опліч працюють над її облагородженням. Перше, я пішла сюди на роботу. Чоловік часто їздив на закордон, був за кордоном. Зараз вік вже в нього такий, що вже старший. Та й вже я кажу, що йди до нас. Йому він мені допомагав, я знаю цю роботу. Та й так, і він і прийшов до нас сюди. І працюємо двоє разом. Зізнаються двоє, що роботу свою люблять, попри будь-які складнощі. Часто приходять раніше, ніж треба. Мовляв, знають, що працюють для людей. Останні ж часто дарують посмішки або дякують за їхню працю. От іде маршрутка. Без 10-6, без 15-6 люди приходять. Треба, щоб була вже зупинка прибрана. Це в першу чергу. Особливо зимою. Приходити треба посипати піском, сіллю посипати, щоб люди були довольні цими. Ви знаєте, як приємно приходить. О, каже, вже прибрано, як дякують. І нам приємно, і людям приємно. Найскладніший період роботи взимку та восени, ділиться Леонід Качук. Аби відчистити тротуари від снігу чи листя, доводиться витрачати більше часу і сил. Та все ж, попри мінімальну заробітну плату і далеко нелегку роботу, Світлана та Леонід про свою професію говорять з гордістю. Здається, дуже легко. Як хтось робить, то це дуже легко. А як сам працюєш, зовсім по-іншому. А я цим живу, я маю задоволення від цієї роботи. Мені подобається тим, що я приношу як. Часто тут люди задоволені, я задоволена, мені приємно. Ну, як вам сказати, не люблю я це все. Їхня праця для більшості рівнян залишається непомітною, але саме завдяки їм ми живемо у чистому місті. Іванна Власюк, Антон Пухов, телеканал ITV.